На цьому тижні звернулися за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій 3301 особа. На минулому тижні це є 2282. Тобто ми бачимо, що є все ж таки ріст майже на 40%. Зросла і кількість госпіталізованих також порівняно з минулим тижнем. Це 186 осіб, із них 118 дітей проти 140 за минулий тиждень. Проте показники порогові, підпорогові значення в жодному районі і місті Тернополі не перевищені. Аби знати, які саме збудники спричиняють захворювання на Тернопільщині, проби від хворих досліджують у лабораторії обласної держсанепідслужби. Там уже підтвердили 24 випадки грипу. Взагалі за епідсезон обстежено більше 750 осіб, із них це є і виявлено і грип А у 7 випадках, грип Б в 17 випадках, а все решта це є парагрип, це десь 60 випадків, аденовіруси 63, риносинтенціальні 72. Тобто з цього ми можемо сказати, що в переважній більшості циркулювали це, скажімо, такі грипоподібні якісь, тобто збудники вірусної етіології. Дослідження збудників, що циркулюють на Тернопільщині, спричиняючи респіраторні захворювання, лабораторія Держсанепідслужби в області буде проводити і далі. Там не виключають появи на Тернопіллі і нових штамів грипу. Та все ж санітарні лікарі кажуть, прогнозована Міністерством охорони здоров'я на кінець січня, початок лютого епідемія грипу в Україні почнеться не з Тернопільщини. А може, нашу область цієї зими і взагалі омине? Ми все ж таки надіємося, що так воно і буде, враховуючи те, що два роки поспіль у нас все ж таки була підвищений рівень захворюваності і, скажімо так, епідемія. Надіємося, що все ж таки захворюваність буде підвищуватись, і ми це бачимо вже на цьому тижні, що є ріст, але все ж таки не повинна перевищувати епідемічних порогів.